солдатів цих кінчених. Було весь прибуток за місяць відібрали, тварюки. На що взагалі жити, коли такі розклади пішли? Сиділи? Что нужно, сталкер? Вернулся? Неплохо. Вот так бы всегда. Ну, проветришься, заходи. Собак розвелося. І всі виходять краще за старих, про все знають. Та вони ще побачать. Зона, вона усе по місцях розставить. Ха-ха-ха-ха. Ну той уже хабар пішов, не той. Може, зав'язувати пора? Да уж, хорошо там, где нас. Какого чёрта мне сюда понесло? Сидел бы лучше дома, первопроходец. Thank you.
Шмат би м'яса такий, здоровенний, щоб прямо з вогнем.